Кисин вузол. Поступила нам така задача. Треба тут зробити порядок з цією підлогою. Перше, вона тут не по сервазі, просіло. Тут, в принципі, на камері не дуже видно. По-друге, треба підняти душкабіну вище, тому що тут каналізацію дуже погано зробили колись. Тут стік вниз зроблений за унітазом. А найнижча точка стіку води получається під душкабіною. Получається, все стікає, блін, сюди, до цього коліна, і все там тече. Підлога там трохи прогнила. Будемо там по-любому замінювати, будемо дивитися, що там з тими лігарями знизу, плюс поступила задача перепаяти всю цю воду. Ще може опалення навіть. Тут перепаяти, зробити короба нормально. Потім маємо теплити оцей мансард. Вроді будемо знімати цю вагонку. От ми бачимо пральна машинка. І як вони підключили цю пральну машинку. Блін, вони заховали під коробом. Заховали дріт. Розетку, походу. Хто так робить, я не знаю. Ну, маємо переноску тут. Десь якась іскра. Будинок сухенький. Це все згорає. І ніхто навіть нічого не може сказати, через що. А от така от проблема. Таке от зробили. Замість того, щоб перевезти десь тут. Або краще взагалі там поставити пралку біля розетки, нормально. Ой, не знаю. Така от тут ситуація. Бачите, тут все на підлозі лежить. Підлога тут далеко не рівна. Тут камера не передасть, наскільки тут крива підлога. Ні про які тут кути наклону не йдеться навіть. Вон там он. Маєте. Бачите, тут унітаз стояв. Під унітазом тут. Не знаю, конденсат чи що тут було. От тут стікає вода. Труба йде туди під наклоном, замість того, щоб сюди йти. Тим більше, що тут з умивальника немає ніякого кута наклону. Труби як-небудь поставили. Плюс тут теж отаке от наклали. До речі, тут був короб закрито, бойлер був включений постійно у розетку. Але короб був закритий, доступу не було, не було видно, що там твориться. Тому ви розумієте, наскільки тут все було чесно зроблено. Так само, як і там переноску у короб заховати. Це що з чимось. Там ззаду армагеддон твориться, це все буде мінятись. Екопласт, буду перепаюватися. Гідромасажний бокс. Просили не розбирати. Не знаю, буду якось його пересувати чи що. Якось треба цю підлогу тут вирівняти. Найперше. А й теплити під підлогою треба. Теж просили міняти цю підлогу. Ну, коротше, отакі от пироги. Отака от тут ситуація за душкабіною була. Це я вам скажу чесно. Я був підняв, так то воно стояло отак от. Получається, з сифона вода сюди йшла. І тут затримувалася. Тому що тут навіть найнижча точка не тут, а найнижча точка от там, у тому краю. Получається, я зараз попробую. Гляньте, по ідеї має зараз вода потекти. Ого, дивіться, як вода пахнула. Я підняв трубу, і вода пошуміла. Вся вода тут трималась. Дивно, що на цих з'єднаннях нічого не текло. На-на. Видно, що люди робили на совість.
тепер буде добре. Таке тут у куті робиться. Підлога гнила, чисто. Ну, я не знаю, я, якщо чесно, не довіряю цим трубам. Оці з'єднання, блин, вони постійно течуть. Постійно. Там резинка є, резинка ж не вічна, резинка тріскає з часом. Воно починає пускати. Я, якщо чесно, я більше екопласту довіряю, ніж цим трубам. Так, тут погнило. Я надіюсь, більше нічого тут не погнило, крім цієї підлоги. Основа, надіюсь, ціла. Отака от мінувата, повністю мокра. З-під підлоги пішла, дивіться. Я що це? Жесть. Фу, капець. І так, зірвав я підлогу. Забрав мінувату, з якої текло. Там, ви бачили. І отут от така от штучка. Все тут гниє, блин. Тут вода просто жесть, що зробила за ці роки. Знаю, вроді 12 років в хаті. Щось таке казали. Ну, типу, тут рідко живуть. Раз в 3 роки, типу. Не раз в 3 роки, а 3 рази в рік десь приблизно приїжджають. Але, блін, жесть. От що робить, коли немає правильних кутів для стоку. Або є протічки десь. Просто хата може зігнити дерев'яна. Ну тут. Ну тут нормально. То там край. Саме там, де труби йдуть. Там все було дуже мокре. І гниє. Так, розібрав я все-таки гідромасажний бокс. Зняв тут ці мінувати всякі, там, клюянки. Бо інакше тут робити не буду. Для того, щоб вирівняти тут підлогу, це треба було все забрати, домонтувати. Отака тут ситуація. По цій гнилі, не знаю, треба буде збивати з того. Оці, з цих олівців, напевно, що оцю гниль. Так, щоб воно не розповсюджувалось, не гнило. Так само у цьому куті. Щось будемо робити таке. Ну і вирівнювати. Вирівнювати підлогу. Нормально, щоб це все було. Щоб це все було добре.